Майк, як чуєш? Вийшли на позицію. Чую, добре, працюйте, хлопці. Дивись, там танчик, блядь, сильно не пий, блядь, нам трофеї потрібні. Чекаємо дозвіл. Плюс, даю дозвіл. Я хотів написати поему про 127-му окрему, але поема, на жаль, для мене це непід'ємна тема. Я хотів написати вірш про 127-му, що з усіх найсильніша, але в мене є щось цікавіше, вірш. Колись ми зберемось гуртом, ми заспіваємо її разом. 127-ма майстерня зі знищення зла витрурила всіх чортів на горищі, розправила перемоги в крила. 127-ма дякую ваші втомі за те, що ми досі живі і в своєму домі. Прапори вгору підіймаємо, позиції тримаємо, щодня до сатани назустріч рушаємо, серцями мовчимо, очима кричимо голосно. З нами йде лише той, хто хоче навіть посеред ночі, не зважаючи на страх, що всередині покоче нашу любов, віру, тіло та кров, єднає воля знов. Укріпогам! Колись ми збираємось гуртом, ми заспіваємо її разом. 127-ма майстерня зі знищення зла витруїла всіх чортів на горищі, розправила перемоги крила. 127-ма мою землю, мов скарб, зберегла. Я дякую вашій втомі за те, що ми досі живі і в своєму домі. Та має рятувати, заряджати, надихати. Крізь вогонь, як і хлопці наші хати, наше місто його лади. Мир з тобой, Харків, 127-му не здолати. Харків, 127-му сягає мети. Я знаю, ми зберемось гуртом, ми заспіваємо її разом. 127-ма майстерня зі знищення зла витруїла всіх чортів на горищі.